Вітаю! Сьогодні ефір я хочу розпочати зі слів президента Володимира Зеленського, і я їх зачитаю. Настільки раз хотіли знищити, не змогли. Ми стільки про всього пройшли, і якщо хтось думає, що подолавши це все, українці злякаються, зламаються або здадуться, він нічого не знає про Україну, і йому нічого робити в Україні. У цьому контексті я хочу розповісти про стан на Миколаївщині, саме у місті Вознесенськ. Вчора, 2 березня, сюди прийшли окупанти. За інформацією Віталія Кіма, прийшло близько 130 військових російських, а також 30 одиниць техніки. Аби не впустити ворога у центр міста, наші військові знищили, підірвали 2 мости, а саме один залізничний, другий звичайний. Проте ворогів це не зупинило, вони почали стріляти з танків в центр міста. Трішки пізніше вони почали гатити градами. Бої точилися дуже складні, серйозні, точилися майже день. Проте близько 10-ї вечора, години вечора, наші українські військові змогли розгромити російських окупантів. Тому цю ніч вознесенці спали спокійно. Дорогі мої вознесенці, зараз ми оготуємося після першого бою. Сподіваємось, другого не буде, але готуємось. Я хотів сказати, що зараз ми намагаємось відновити в першу чергу електрику на лікарні. Газопостачання не буде якийсь час відновлено на болгарці, доки ми не розберемося з усіма проблемами. Але чому я вийшов в ефір? Я прошу зараз всіх жителів з району Болгарка, де є діти і жінки, зв'язуватись з мобільним номером, який зараз буде під цим постом. Ми організували гумконвой, гуманітарний конвой для того, щоб вивезти поранених жінок та дітей. Відомо, що російські окупанти, які змогли вижити, зараз перевдягаються у цивільних та ходять, просять по домах їсти, пити, а деякі намагаються пробратися все ж таки в центр міста, тому влада Вознесенська попереджає та нагадує, що потрібно вірити тільки перевіреним джерелам інформації та не вірити всім, хто ходить по вулицям. До речі, містянам з району Болгарки. Болгарка – це район міста, який знаходиться перед мостом, тобто в нього все ж таки потрапили окупанти. Саме з цього району міста стріляли по центру з танків, з техніки. Для цих містян організували сьогодні вранці зелений коридор. Жінки та діти мали змогу вийти, проте у окупантів була одна серйозна умова – тільки жінки і діти. Чоловіків не випускати. Якщо говорити про шкоду, яку нанесли місту, то поки що зарано, тому що за неофіційною інформацією на місто все ще надвигається ще одна колона військової техніки. Наші військові готуються, вони готові зустріти ворога, але відомо також, що пошкоджено трубу газопостачання, тому в деяких районах міста немає газу, проте як тільки все закінчиться, спеціалісти говорять, що все починять, все полагодять. Мирного нам всім неба, ми продовжимо слідкувати за ситуацією та ділитися з вами.